Зовні схожий на макет космічного шатлу, а насправді цілий навчальний центр. На комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» встановили спеціальний тренажер для машиністів тепловозу, який призначений для підвищення кваліфікації та формування практичних навичок локомотивних бригад в умовах максимально наближених до реальних. Диспетчер, к роботі готовий. Свої піняття забирайте, 5 вагонів. Кабіна максимально наближена до справжньої у розмірах та начинню. Саме це дозволяє машиністам тепловоза відчувати себе в звичній виробничій обстановці. Тому після навчання майбутній співробітник зможе легко орієнтуватися на підприємстві. Чоловік, який садиться, він реально їде по заводським путям. Ну і отримує навики, як ви бачили, при зміні погодних условий, возникновення всяких нештатних ситуацій. На локомотиві, на діючому, ну, якщо ти попадаєш, ти ж не можеш собі сніг заказати там. Поки учень у кабіні, інструктор може змінити колір світлофору, пору дня або року та навіть покласти на дорозі перепону, аби перевірити реакцію та порядок дій. Тобто, що производить машиніст за управлінням, відображається все на моніторах. Інструктори кажуть, тренажери старого зразка тепер стали радше наочним посібником. До того ж, новинкою користуватимуться не лише молоді співробітники. Конкретно на тепловозі, ну, составити ці нестандартні ситуації, якби, ну, не було можливості. Учнику треба пройти теоретичне навчання для того, щоб сісти на тренажер. Зараз на даному тренажері у нас проходять, тестуються машиністи тепловозів. З 26 числа пройшло десь 35 чоловік. Максим Чумак, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».